Надпис «Слава героям України» із 200 ялинок тепер виднітиметься на Садгірській височині. Священик байкер з Герцаївщини готується до поїздки в АТО. Чернівчанку, котра ошукала банк на суму понад 650 тисяч гривень, розшукують правоохоронці. Вітаю вас на П'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андріцька. Підсумки проведення передвиборчої агітації підбила громадянська мережа «Опора». Активісти фіксували різні порушення на всіх округах. Про це вони розповіли на прес-конференції. Найчастіше упорівці фіксували порушення правил ведення агітації, відсутність вихідних даних на агітаційних матеріалах. Також траплялося проплати агітаційних заходів не з виборчих фондів кандидатів. Кандидати часто використовують брудні технології. Зокрема, від декількох кандидатів народні депутати ми отримали повідомлення і так само фіксували пошкодження агітаційної продукції цих кандидатів. На що лише не йшли кандидати, щоб отримати голос виборця, констатують активісти. Представник однієї з партій роздавав овець. Про це пізніше він навіть відзвітував на власному сайті. Опорівці зафіксували це як підкуп виборців та передали правоохоронцям. Крім цього, спостерігачі від опори стежитимуть за перебігом голосування на дільницях та проводитимуть свій підрахунок голосів. Ми будемо проводити також паралельний підрахунок голосів, швидкий статистичний. І вже наступного дня після виборів, 27 жовтня, я так думаю, що до обіду, орієнтовно обідня пора, ми будемо мати вже результати паралельного підрахунку голосів, але тільки по загальнонаціональному округу, тобто по політичним партіям. Активісти опори просять усіх, хто помітить порушення у проведенні голосування, звертатися на гарячу лінію та повідомляти про них. Олександра Агієва, Михайло Антонюк, «Місцевий час». Надпис «Слава героям України» із 200 ялинок тепер виднітиметься на Садгірській височині. Його створили чернівецькі школярі, аби вшанувати буковинця, котрий загинув в зоні АТО, та інших героїв, котрі, не шкодуючи життя, боронять Україну. Хочемо зробити, щоб завдячити якось нашим героям, які воюють і за Україну і воювали. Десятикласник Тарас разом зі своїми однолітками, не зважаючи на дощ, висаджують дерева. Роблять це заради героїв, котрих бачили не з екранів телевізорів, а знають особисто. Родичі мої є деякі, які поїхали в зону АТО, за яких я дуже переживаю і думаю, що все закінчиться і все буде добре. Бажання школярів зробити Садгірську височину патріотичною підтримала вчителька Інна Петрінець. Чоловік, котрий також служив в зоні АТО. Ініціатива у мене з'явилася тоді, коли з дітьми, коли прийшов перший груз 200. Ми були тоді в військовій частині на прощання з цими хлопцями. І от тоді в мене, знаєте, як появилася ця ідея. Тому що дійсно цих дітей, цих чоловіків, людей треба пам'ятати. Зараз ми рік-два будемо пам'ятати, але через роки воно все стареться з пам'яті. Щоб наше це молоде покоління, щоб воно вже надавало цей пагорб, наприклад, пагорб слави. Цей пагорб обрали не випадково, каже представник координаційного центру по допомозі військовослужбовцям Ольга Гакман. У нас тут на вулиці Дунайській, саме де знаходиться ця гора, жив Юрій Мізунський. Його будинок знаходиться так, що буде видно ці слова його родичам. І тому ми вирішили саме на цій горі засадити ці дерева слави героям України. Так, щоб була йому шана. Аби мрія школярів втілилася у життя, Садгірське лісництво надало 200 ялинок безкоштовно. Ми домовилися з ними, що вони нам надають безкоштовно 200 ялинок, бо ми так прозрахували, щоб написати слова «Слава героям України», це буде десь нам приблизно потрібно 200 ялинок. Але була така умова, що потрібно було б поїхати в ліс і накопати ці ялинки самим. Учні школи 37-ї не то, що зголосилися це зробити, а вони ще нас підганяли. Учасник АТО Дмитро Гасюк, котрому довелося служити в місті Щастя, а також боронити Луганський аеропорт, також відгукнувся на запрошення школярів. Каже, знає, наскільки важливо, аби наші захисники поверталися з думкою, що тут їх шанують і люблять. Важко все було, можна сказати, але тішило то, що вдома ждуть. Нас думають. Юні патріоти, котрі підтримували бійців щирими листами і висадили на Садгірській вершині на честь атовців ялинки, на цьому зупинятись не збираються. Адже вважають, що перемога України в неоголошеній війні залежить від кожного громадянина. Ольга Андріцька, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівчанку, котра ошукала банк на суму понад 650 тисяч гривень, розшукують правоохоронці. Злочинну схему вона втілювала разом зі своїм чоловіком. Управлінням карного розшуку ОМВС України в Чернівецькій області розшукується за скоєння кримінального правопорушення Мотузюк Ірина Іванівна, 1983 року народження, уродженка та мешканка Чернівців. 31-річна чернівчанка, працюючи на посаді керівника відділення номер 87 Західного регіонального департаменту акціонерного товариства «Банк фінанси та кредит» у Чернівцях 17 по 21 липня 2014 року зняла з рахунків клієнтів банку кошти в загальній сумі понад 650 тисяч гривень. ОМВС України в Чернівецькій області звертається до усіх громадян з проханням допомогти розшукати дану особу. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження Мотузюк Ірини Іванівни, будь ласка, повідомляйте за номерами телефонів 552602, 591885, код міста 0372 або на спецлінію 102. Реформувати місцеве самоврядування за європейськими принципами. Якщо такі зміни не відбудуться, місцеві громади не зможуть розвиватись, вважає міський голова Чернівців. Спершу необхідно надати місцевим громадам більше повноважень та змінити перерозподіл державних коштів, каже Олексій Каспрук. Мова йде про те, що на делеговані державою повноваження виділяється йде близько 85% місцевого бюджету, в той час як на розвиток, на власні повноваження – не більше 10. До прикладу, в європейських країнах там абсолютно інші тенденції. Там майже третина бюджету йде на виконання власних повноважень територіальними громадами. Це перше. І друге, ну, зрозуміло, що так званий єдиний казначейський рахунок, на який падають кошти громад, і потім кошти використовуються державою, невчасно повертаються в розпорядження громад, це ніяк не сприяє розвитку. Старенький байк та побратим Мухтар в такій компанії священик байкер з Герцаївського району подолав тисячі кілометрів, щоб провідати поранених атовців на сході. Тепер Микола Вакнюк замислив здійснити ще один вояж – дістатись до військових та привезти необхідну допомогу, хоче ще до зимових холодів. Він запланував собі об'їхати на байку цілу Європу, щоб зібрати гроші на церкву в рідному Горбово на Герцаївщині. Та через події в країні за покликом серця протоїрей Української православної церкви Микола Вакнюк здійснив мандрівку на схід. Проїхав кілька тисяч кілометрів, щоб провідати поранених атовців. По ночам не їду, їду по 13-14 годин на день. А зараз не виходить, 12 годин виходить. І ти маєш менше зупинятися, спати в полі. Не завжди розкладає палатку. Холодно вночі. Ну нічого. Ми спимо коло Мухтара, Мухтар коло нас. Зараз Микола Вакнюк готується до нового вояжу. Збирає кошти від небайдужих на гостинці для атовців. Поки збираю гроші. Знов Бог мене простить, знов ті ж сигарети. Рукавиці стільки мені вже, я буду брати великий розмір, кому треба він подріже. Цукерки, знову то, може якісь медикаменти. Планує отець Микола на своєму байку дістатись до Луганської області, якщо вийти – Донецького аеропорту. Піти до хлопців. Без різниці вже які. Бажано би Чернівецьких. Не вийде, бо там не так виходить, як у житті. Значить, зустріну любих хлопців, побачу, як Бог дасть. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, місцевий час. 40 кращих фоторобіт, переможність у 4-му всеукраїнському конкурсі «Благодійність крізь призму об'єктиву» можна побачити в художньому музеї Чернівців. Героями світлин є підопічні інтернатів та притулків. Їхні історії вражають і не можуть залишити байдужими. Самотні пенсіонери наодинці зі своїми думками, особливі діти та їхній особливий внутрішній світ. Бодай трохи уваги та підтримки можуть додати барв у життя таких людей. Світлини розповідають про позитив, який несе благодійність для таких людей. Восени цього року фотоконкурс «Благодійність крізь призму об'єктиву» відбудеться уп'яте. Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АС на YouTube. Бажаю вам лише хороших новин!